Доброго дня, шановні журналісти. Всім вам зичу добра здоров'я. Дуже радий вітати вас в Донецькій області. 100 днів пройшло трошки більше від того, як президент України призначив мене на посаду голови Донецької обласної державної адміністрації, керівника військово-цивільної адміністрації. Не буду зупинятися на цифрах, на статистиці. Я сподіваюся, вам роздали. Такі, так? Усіх є, там вся статистика є. Зупинятися на ній додатково не буду. Хочу просто зупинитися на основних моментах, але перш за все хотів би сказати вам, що ви знаєте, все, що зараз відбувається в області, не моя заслуга, не заслуга керівників департаментів, це заслуга, в принципі, роботи всього колективу, взаємодії з місцевими органами влади, з правоохоронними органами. Злажена робота департаментів призводить до певних результатів. Скажу вам так, що, звичайно, Донецька обласна адміністрація є провідником державної політики в регіоні. І від нас, скажімо так, залежить визначення основних напрямків подальшого розвитку. Але ми розвиваємося згідно тієї стратегії, загальнодержавної стратегії, яка впроваджується президентом України Петром Порошенко. І, звичайно, ми її впроваджуємо на місцях. Зупинюсь на окремих, звичайно, це і розбудова опорних шкіл, про яку ви знаєте. Звичайно, це реформування медицини, розвиток інклюзивної освіти, будівництво доріг і багато іншого. Відверто вам скажу, на шляху вирішення цих задач дуже багато проблем у нас існує. Ви знаєте, да, що, на жаль, Донецька область зараз, на жаль, поділена на лінію розмежування. І на цій лінії розмежування продовжуються активні бойові дії. Це, так знаєте, наша така ізюмінка, специфіка. Не знаю, як це по-іншому назвати, але, зважаючи на це, у нас багато позитивних моментів, і ми рухаємося вперед, область розвивається, вона не стоїть на місці. Завдяки, скажу вам так, не знаю, напевно, якимось надзусиллям все-таки нам вдалося 26 серпня цього року запустити газ на Авдіївку. Дуже було багато проблем, відверто вам скажу, і палки в колеса вставлялися завдяки злагодженій роботі військових, злагодженій роботі всіх зацікавлених служб, облдержадміністрації, департаменту базової галузі економіки, Донецького газу, в тому числі Авдіївській військово-цивільній адміністрації, нам вдалося цей газ запустити 26 серпня. Тобто ми забезпечили на зимовий період людей теплом, гарячою водою, можливістю приготувати їжу. Саме головне, ми забезпечили стабільну роботу Авдіївського коксохімічного заводу, який дає роботу більшості мешканців Авдії. Також ми забезпечили газом сім навколишніх пунктів, населених пунктів Ясиноватського району, що також дає змогу мешканцям комфортно проживати в зимовий період, та й не тільки в зимову. Інше, що нам вдалося все-таки зробити, якщо ми вже говоримо про лінію розмежування і про населені пункти, які там перебувають, це відновлення житла. За кошти обласної державної адміністрації були закуплені всі будівельні матеріали і передані нашим друзям, по-іншому я їх називу, з Державної служби надзвичайних ситуацій, які за допомогою своїх бригад почали відновлювати приватні будинки, адміністративні будинки, які пошкоджені так званій сірій зоні або в населених пунктах на лінії розмежування. До речі, до цієї роботи були залучені не тільки місцеві ДСНСники, а й співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій з інших регіонів, за що я дуже вдячний і за що ми постійно так відзначаємо їх тут присутність нагородами, знаками, ну, бо вони дійсно цього варті. Мало хто погоджується працювати в таких умовах, саме на лінії розмежування під час постійних обстрілів. З окремих цифр, які можу навести, якщо заважаєте, але вона значна, більш того скажу, що ми не зупиняємося на цій роботі. Зараз у нас в проєктах так само відновлення багатоповерхівок в Авдіївці, Мар'їнці, Красногорівці. Зараз відбувається на завершальних стадіях проєктувальна робота з цих проєктів. Я думаю, що ми почнемо їх, якщо дай Бог, наприкінці року, якщо все буде нормально. Якщо ні, то вже в наступному році обов'язково їх відновимо. Так само у нас відбувається розбудова не тільки і відновлення, не тільки житлових будинків. Ми зараз говоримо про Красногорівку.
де ми відновлюємо школу номер 2, яка пострадала від обстрілу в травні минулого року. Це, скажімо так, важкий проєкт, відверто вам скажу, бо вартість цього проєкту приблизно було 165 мільйонів гривень. Ви знаєте, десь чув, читав відгуки в коментах. Люди пишуть, навіщо відновлювати школу, яка перебуває на лінії зможування, туди все одно прилетить. Можливо, прилетить. Але я вам скажу, це єдина школа в Красногорівці такого розміру, яка може забезпечити повноцінний навчальний процес. В Красногорівці 5 шкіл, 2 з них зруйновано повністю, робота, звичайно, і зупинена. Тому саме ця школа номер 2 може забезпечити прийом найбільшої кількості дітей, і ми зробили її опорною. Тому відново воно буде працювати, будемо сподіватися, без надзвичайних подій в подальшому. Також, говорячи про сіру зону, так звану сіру зону або лінію розмежування і населені пункти, на які нині перебувають, ми нещодавно відкрили Центр безпеки в Толокійці. Він розташований в 5 кілометрах від лінії розмежування. Ви знаєте, його там ніколи не було, а, на жаль, у нас Маріупольський напрямок є одним з найспекотніших по бойовим діям, і там завжди виникають то пожежі, то інші надзвичайні ситуації, а там навіть не було дільничок, які постійно перебували на місці. І от Центр безпеки громадян забезпечить постійну присутність пожежної команди, рятувальної команди, постійну присутність патрульної поліції, екіпажів, які будуть реагувати на ті чи інші події. Саме головне, я вже про це говорив, знаєте, це, скажімо так, послуга. Це безпекова послуга, яка надається мешканцям, які живуть на лінії розмежування. 7 населених пунктів вони зможуть забезпечити в нормальному режимі, і відстань, яку вони подолають до тої чи іншої події, не буде перевищувати 5, максимум 10 хвилин. Вже не говорячи про півгодини, коли вони їхали з Маріуполя, що дозволить певним чином локалізувати ту чи іншу подію, дочекатись підкріплення і локалізувати її повністю. Ми забезпечуємо безпеку не тільки, скажімо так, у нас, до речі, хотів би сказати, що на теперішній час це був 7-й центр безпеки, який ми відкрили, який у нас працює в області. Зараз у нас в роботі 9 таких безпекових центрів, а взагалі до кінця року ми плануємо запустити 13. Обласна державна адміністрація допомагає, співфінансує будівництво, а саме головне співфінансує придбання обладнання. Це і пожежних машин, це і обладнання для рятувальників, це і кисневі балони і все інше, тобто все, що потребують рятувальники в ході виконання своїх робіт. Також ми зміцнюємо безпеку, нашу присутність в Азовському морі. Звичайно, ми поки що не придбали ще військових катерів, да, але допоможемо нашим ДСНСникам. У нас є такий спеціальний інженерний загін для розмінування на воді. От ми придбали їм катер вартістю близько 6 мільйонів гривень, який дозволить розміновувати акваторію від вибухонебезпечних предметів, рятувати наших громадян, які потрапили в складну ситуацію, не дай Бог. Ну і, в принципі, забезпечить нашу присутність безпеку в Азовському морі. Я вам скажу, що нещодавно вже цей катер виходив в море, да, і не тільки сучасні вибухові пристрої, да, ще з Другої світової війни підняли більше 20 мін 82-го калібру. Тобто, ну, теж небезпекова ситуація така існує, і цей катер дуже їм допомагає. Обладнання також було придбано, там і водолазне спорядження, і мехолоти, і все інше. Про школи. Багато знаю буде питань про школи. Скажу вам так, зараз у нас працює вже 16 повністю відновлених шкіл. За останній період, на 1 вересня, ми запустили 4 опорні школи, які повністю відремонтовані. Якість влаштовує обладнання так само. Це новітні українські школи. Виникає, звісно, багато питань. Подальшому, що вони будуть намагатися на них відповідати. Ці школи Маріуполь, Угледар, Мирноград, школу ми запустили. Це школа Добропілля. Я дуже сподіваюся, найближчим часом у нас лишиться школа Мамош і Краматорська. Дуже сподіваюся, Константинівська, да, гімназія, вже перша опорна школа, так, з басейном, з усіма необхідними для навчання атрибутами.
також, ви знаєте, дуже приємно було, коли ми повернулися до проблем інклюзивної освіти. У нас взагалі близько 50 тисяч дітей потребують особливого підходу освітнього. Зараз у нас 187 з них вже навчається в класах, інклюзивних класах, з яких 121 такий клас. Ви бачите на екрані, це Славянський інклюзивний реабілітаційний центр, відкритий за присутності Марини Анатоліївни Порошенко. Так? Але таких інклюзивних центрів зараз у нас працює в Великому Сіркутському районі, в Оленівській громаді, в Константинівці, в Бахмуті і в Славянському. Дуже сподіваюся, ми ще плануємо запустити, якщо не помиляюсь, 13 центрів до кінця року має в нас працювати в області. Я дуже вдячний місцевим громадам, до речі, основне навантаження лягає саме на них, на мерії міст, на районні ради. Саме вони приймають рішення по фінансуванню, по виділенню приміщень, і я за цю роботу їм дуже вдячний. Ми її будемо продовжувати. Великі плани у нас по забезпеченню житлом дітей-сиріт. Ми за рахунок обласного та місцевих бюджетів придбаємо квартири для дітей-сиріт з розрахунку 50 на 50. На теперішній час ми забезпечили 54 квартири, але плануємо до кінця року, якщо знов таки ще раз кажу, це в планах, я там не буду 100% обіцяти, ми до цього рухаємося. Ще 235 квартир плануємо роздати дітям-сиротам, забезпечити їх житлом. У сфері розвитку спортивної інфраструктури, ви знаєте, да, ми зараз намагаємося все-таки відновити повністю школу Олімпійського резерву в Бахмуті імені Бубки. Зараз закінчується поки що у нас футбольне поле. Наступний крок – це відновлення гуртожитку і вже потім будівництво очкового корпусу. Вартість проєкту, вона трошки, звичайно, лякає. Якщо ми говоримо про гуртожиток, це близько 30 мільйонів, трошки більше. Якщо ми вже говоримо про навчальний корпус, то це вартість проєкту більше 176 мільйонів. Звичайно, самостійно ми його не витягнемо, я думаю, цього не хотіли, ми будемо звертатися до міжнародних донорів, до державного бюджету, співфінансування місцевих бюджетів. Але все-таки цей амбітний проєкт нам би дуже хотілося завершити до приблизно, так він так розрахований, до 2021 року. Будемо сподіватися, що ми ці терміни витримаємо, запустимо, оскільки підтримка спорту в Донецькій області для нас також є дуже важливо з урахуванням наших спортсменів. Ви їх всі бачили, вони варті того, щоб про них піклувалися і створювали їм відповідні їхні умови. Так, проблема лишається, ми вже говорили про це. Основна проблема, яка лишається зараз, і яку постійно критикують нас, в тому числі, це незабезпечення житлом переселенців. Багато було дискусій на цю тему, ми говорили про це з депутатами Верховної Ради, які представлені від області, з різноманітними комітетами Верховної Ради, які приїжджали сюди до нас на наради, з представниками Кабінету міністрів, профільними департаментами, і все-таки прийшли висновки, що житло потрібно будувати. Ми розробили певну програму, її погодили наші депутати, які будуть їх обігувати, в тому числі в Кабінеті міністрів. Можливо, це поки що комунальна власність, можливо, це якась там інша форма власності. Поки що зараз там остаточного рішення, на жаль, нема. Є проєкти, є бачення, є пропозиції, але відверто вам скажу, якщо ми не почнемо будувати, ми далеко ми не рухнемося. Обіцянки свої, які ми надавали людям, ми виконати 100%, ми не зможемо. Реконструкції гуртожитків, яких також не всіх не вистачає, з урахуванням повернення сюди вищих навчальних закладів, як ви знаєте, да, і інших закладів, які потребують розміщення. Да. Ми забезпечити всі житло просто фізично не зможемо. Саме цьому повертаємося до проблеми будівництва. Вартість житла, яка пропонується, вона на рівні, скажімо так, київської вартості, 14 тисяч гривень за квадратний метр. Чи здатні будуть мешканці Донецької області, якщо це буде комерційна ціна, або навіть співфінансування, або там якийсь пільговий кредит, придбати житло собі за таку ціну. Думаю, що не зовсім доцільно, їм краще таке житло придбати в Харкові, Дніпропетровську, в Києві так само, да, і проживати там.
Тому ми для себе бачимо можливість вийти на вартість там, 9, можливо, там, 8 тисяч гривень. Це те, що ми собі бачимо. Я поки що ще раз кажу, рішення поки що остаточного немає, але ми на цій працюємо. І тоді ми зможемо навіть давати якісь певні комерційні пропозиції по придбанню житла мешканцям Донецької області. Інше питання, яке, на жаль, на даному етапі постійно турбує всіх і, на жаль, лишається для нас 100% невирішеним – це забезпечення, водозабезпечення регіону. Знаєте, система водопостачання регіону зношена майже на 70%. Тобто у нас постійні прориви, у нас постійні проблеми з урахуванням бойових дій. Знаєте, ми забезпечуємося, на жаль, вода до нас постачає, поставляється з непідконтрольної території. І Донецька фільтрувальна станція, ви знаєте, вона перебуває в цій зоні. У неї постійні проблеми з обстрілом, постійні проблеми з відновленням. Більш того, ви знаєте, у нас постійна проблема з другим Донецьким водогоном і Південно-Донбаським водогоном. Ну, якщо ми зараз на Ясиноваті нам дали режим тиші, і якщо ми там біля Спартака попрацювали, да, скільки, якщо я не помиляюсь, процедура перемовин для надання тиші тривала більш ніж півтора року. І коли ми досягли цього за допомогою ОБСЄ, за допомогою наших військових, роботи, відновлювання роботи тривали лише три дні. Три дні і півтора року перемовин. Для того, щоб просто нас допустили до ремонтних робіт. Ситуація з Славянським водогоном, який забезпечує Костянтинівку і Торецьк, там ситуація взагалі цікава. Ми вже тричі проводимо тендер, і підприємство, яке, в принципі, особливо не маючи потужностей, да, постійно приймає участь в цих тендерах, намагається знизити ціну, завжди незадоволені результатом цих тендерів, постійно подає скаргу до антимонопольного комітету, що знов-таки відтягують можливість початку виконання цих робіт на місяць, на два. Але це законна процедура, це його право, ми не можемо йому в цьому відмовити, але не можемо приступити до виконання цих робіт. Якщо ми навіть поступимо зараз, то почнуться морози і холоди, ми будемо сподіватися, що нам вдасться якомога швидше цю роботу виконати. Якщо ми вже говоримо про Горлівку, то у нас повністю на теперішній час відсутнє водопостачання населеного пункту Зайцево. Там води вже немає майже два роки. І 400 метрів водогону, які потребують ремонту, нас просто туди не допускають. Теж ведемо зараз такі певні перемовини, вроді би це все зрушилось з мертвої точки. Я не хочу знов-таки забігати наперед, але ОБСЄ приймає в цьому найактивнішу участь. Наші військовослужбовці так само допомагають. Я думаю, що режим тиші буде забезпечений. Знов-таки по датам не буду казати, але ми готові до виконання цих робіт. Будь-який випадок, коли нас тільки допустять, ми їх почнемо. Ну, в принципі, нічого такого. Закуплюємо вугілля, забезпечуємо малозабезпечені сім'ї. У нас єдина ще проблема зараз існує – це незабезпечення Мар'їнки Красногорівки газу. На даному етапі теж 4 роки майже там нема газу, і зараз ми нарешті, я вже не буду розкривати всіх секретів, це майже спецоперація, щоб розуміли, тому що дуже важко рухається процес. Нам вдалося за допомогою ОБСЄ, за допомогою, знов-таки, операції об'єднаних сил, військовослужбовців, нас допустили до газорозподільчої станції. Ми переговорили, вже провели перемовини з Красногорським вогнетривким комбінатом. Вони вже заключилися договір на обслуження, на обстеження, на експертизу. Нас допустили, все це ми зробили. Я тут дуже сподіваюся, що вже роботи, до речі, були початі на окремих ділянках газового цього по відновленню газорозподільчої станції, там відводи, які від нього йде. Я дуже сподіваюся, що все-таки десь місяць-півтора, і якщо все у нас буде добре і режим тиші збережеться, ми дамо газ на Маринку, на Красногорівку. Це буде теж такий амбітний проєкт, звичайно, да, тому що не все залежить від нас, але ми дуже сподіваємося, що ми це все зробимо. Область розвивається, маємо ми амбітні плани, всі вони зібрані в інвестиційному паспорті. Я вам його поки що покажу. От він такий. Він містить в собі все, що стосується поки що підконтрольної території Донецької області.
Але я сподіваюся, і знаєте, що ми до цього готові. Насправді, у нас друга частина по території, яка тимчасово окупована є, але запустимо її тоді, коли ми туди повернемося. Я сподіваюся, що це станеться дуже скоро. Ну, ще безпекова, яка є і яку стала перед нами президент України, вона, як ви бачите, максимально забезпечує, оскільки безпека – це не тільки в такому прямому розумінні безпека, да? Це можливість безпечного проживання, комфортного проживання. Вона забезпечується, безпеку як такову громадян цілодобово забезпечують сотні, а то й тисячі правоохоронців взаємодії з органами влади. І завдяки цьому регіон входить поки що, скажу так, по Україні це всім найнебезпечніших, да? Якщо б не було лінії розмежування, я то найбезпечніших, скажу так. Якби не було лінії розмежування, ми, напевно, займали перші місця, а окремі наші міста, такі як Маріуполь, да, входять в п'ятерку найбезпечніших міст. За це я дякую всім, особливо ще раз кажу всій команді, яка працює. Це співробітники Донецької обласної державної адміністрації, це місцеві органи влади, керівники військово-цивільних адміністрацій районних, співробітники правоохоронних органів. Всім хотів би подякувати за роботу, за підтримку, за ту роботу день і ніч, незважаючи на, ви знаєте, от для мене було дивно, я прийшов до сюди з правоохоронних органів, там, в принципі, нікого нічні підйоми мене не злякаєш. Але тут, коли виникають певні проблеми, да, ти звертаєшся до цивільних людей, співробітників департаменту вночі, телефонуєш, скажімо так, ставиш задачі, вони виконуються. Це дуже приємно, я хотів подякувати їм за цю підтримку, за цю турботу про людей. Дякую вам, чекаю ваших запитань.